На маленькому подвір'ї зібралися рідні, куми та сусіди. Сьогодні майже 40 днів з моменту вбивства Ірини Фількіної. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Цю усміхнену пані на фото тут, у селищі, знає кожен. До неї часто зверталися по допомогу. Це була чиста, добра людина, відкрита саме головне. Вона те, що думала, вона те й говорила прямо в очі. І дуже шкода, що сьогодні таке горе у нас в країні і убили її. Понімаєте, вона була, я ж говорю, що вона була дуже щира, вона допомагала людям. Не вірили, сподівалися, до останнього сподівалися, що це не вона. Ніхто поганим словом абсолютно. До любого двір зайди, ніхто поганим словом про неї нічого не скаже. Вона одна з тих, кого росіяни безжально вбили у Бучі. І близько місяця не давали забрати її тіло, розповідає чоловік убитої. Перший день, як я взнав, де вона погибла. І я сідаю на мопед і поїхав. Дивлюсь, а чого це іскри йдуть із асфальту? На асфальті іскри йдуть. Чого це воно? Аж поки мені не свіснуло понад носом, я тоді поняв, що це стріляють по мені. Я вернувся. Її він впізнав на ось цьому відео з інтернету, по велосипеду та одягу. Згодом Ірину побачив фотограф інформагенції Reuters, який звернув увагу на охайний манікюр убитої. Це фото нині знають в усьому світі. Саме в цьому будинку жила пані Ірина і саме сюди поверталася того дня з роботи, проігнорувавши застереження як рідних, так і військових, що там, на тій вулиці, у місті Буча, уже є росіяни. На цьому відео журналістів «Нью-Йорк Таймс», вочевидь, саме Ірина. Це та місцевість, де її було вбито. Щойно вона повернула на іншу вулицю, де була вже колона російської техніки. Від пострілів у її бік видно дим. Це за кілька хвилин після останньої розмови з донькою. Я кажу, мама, тікай. А що вона каже, та не переживай, це ж твоя мама. А ти знаєш, що мама всі каже, що всім справиться. Каже, мама тебе любить, давай, бо важко крутиться. І далі. Ірина Фількіна добиралася з роботи додому, але не доїхала. Російські варвари розстріляли її, як і інших мешканців Київщини, без жодних пояснень та попереджень. У неї залишилося двоє дорослих доньок та чоловік. Тиждень тому їй мало б виповнитися 53. За останніми даними, за час окупації лише на Київщині росіяни вбили майже 1300 мирних жителів. Сергій Моргун, Павло Бориско, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини.